Всім привіт! Мене звати Світа, і я багатодітна мама, яка активно розвиває свій блог. А ще нашою великою родиною ми будуємо будинок. Тому на найближчий рік епіцентр – наш найкращий друг. Ну що, хлопці, побігли? Завдяки епіцентру я зможу готувати з задоволенням на власній кухні. Спати затишно на власному ліжку. І навіть душ приймати неймовірно весело. Хлопці, вийди! Також у епіцентрі ми вигадали лайфхак, як не загубити власних дітей. І найголовніше, епіцентр проводить лігу блогерів, у якій ми приймаємо участь і сподіваємось перемогти.